Портрет героя Майдану Сергія Нігояна з'явився на одному зі столичних будинків. Щоб його створити, активісти запросили до Києва португальського майстра вуличного розпису. Патріотичний стріт-арт вже бачила Марина Ансіфорова. Портрет Сергія Нігояна тепер у сквері імені Героїв Небесної Сотні. Обличчя на будівлі виконано в техніці з графіто. Його видряпали на бетоні. Для творця картини, португальця Олександре Фарту, це перший візит в Україну. Каже, коли попросив підтримати українців мистецтвом, погодився відразу. На портрет у нього пішло 2 дні. У мене є друзі та знайомі митці, які мені розповіли про події в Україні. І я вибрав образ саме Сергія. Хотів присвятити цей портрет його батькам і всім тим, хто віддав своє життя за ідеали, за які боролися на Майдані. І це мінімум того, що я можу зробити. За словами посла Португалії в Україні, цей проект – знак солідарності. Ми тоді уважно стежили за подіями в Україні. Не могли повірити, що Янукович не підписав угоду про асоціацію. Схвильовано слідкували за тим, як реагувало на це ваше суспільство. Ми вирішили зробити такий стріт-арт і показати цим, що ми підтримуємо Україну. Чекаємо до будь-якого часу. Гості. Подивитися на барельєф приїхав батько Сергія. Згадує, коли син уперше відправився на Майдан, ніхто про це не знав. Я кажу, що ти там робиш? Давай, бросай все, приїжджай. Не, ти говорить, я буду стояти до кінця. Хоч через кров, я буду стояти до кінця. Я не за те, що там президент у мене, чи що там. Просто, щоб стати краще жити на Україні. Сквер Героїв Небесної Сотні волонтери створили на приватній ділянці. Проте, розповідають активісти, мер пообіцяв, вона належатиме киянам. Португальський митець роботу вже закінчив, але поки що залишається в Україні. І каже, готовий до нових пропозицій. Марина Ансіфорова, Олександр Самойлов. Новини на Першому.